от имени этой сплоченной могучей когорты бойцов скажу, наш боевой железнодорожный привет, наша любовь, наши сердца, наша жизнь, наша преданность любимому товарищу Сталину! Микола Григорович Хвильовий. Розстріляне відродження. Народився Микола Григорович Фітільов, літературний псевдонім Хвильовий, 13 грудня 1893 року у селищі Тростянець на Харківщині, нині райцентр Сумської області, у родині вчителів. Закінчив Богодухівську гімназію. Брав участь у Першій світовій та громадянській війні. На фронт потрапив в березні 1917 року, коли практично фронту ніякого не було. Якщо Хвильовий і відчував деякий запах фронтових баталій, то хіба влітку 1917 року, коли короткозорий політик тимчасового уряду Росії Керенський пробував активізувати фронт до наступу. Але, як відомо, з цього нічого не вийшло, і фронт поступово почав розпадатися. Микола Хвильовий був свідком особливої події революційної доби, коли мільйонові маси імперської армії опинились в стані непорозуміння, а потім хаосу. Він був також свідком і учасником творення українських частин на фронті. Свідки тих подій твердять, що Хвильовий активно включався в той рух і виступав на армійських мітингах. Він був обраний до солдатського комітету дивізії, де він за своєю вдачею керував культурно-освітньою комісією. Микола в ті часи багато працював, писав статті, вірші до фронтової газети. Про свою творчість початківця в армійській газеті він згадував при кожній нагоді. А в 1919 році Хвильовий вступив до комуністичної партії більшовиків. В 1921 році переїхав до Харкова, того ж року почав друкуватись. Активно заявив про себе як один з організаторів літературного художнього життя, член-засновник багатьох тогочасних літературних організацій ГАРТ та Вільної академії пролітарської літератури. А в 1923 році вийшла збірка прозових творів «Сині етюди». В 1924 році вийшла збірка оповідань «Осінь», повість «Санаторна зона». Ці публікації та громадянська активність зробили Хвильового центральною постаттю в літературному процесі 20-х років. Микола Хвильовий у перші переволюційні роки був одним з найпопулярніших письменників. Його вірші і новели вміщувались у шкільні підручники і хрестоматії. Його пісні співав народ. Хвильовий в 20-ті роки повністю підтримує і впроваджує в життя політику українізації. В своїх памфлетах виступав проти русифікаційного вектору розвитку української радянської культури. За ці погляди був підданий нищівній критиці, а від 26 квітня 1926 року на Хвильового обрушується шквал розгромних статей в пресі московського та республіканського керівництва під назвою «Боротьба з хвильовизмом». Через це в 1928 роках змушений був публічно засудити свої погляди та відмовитись від них. Будучи останніми роками систематично переслідуваний сталінським режимом, живучи під страхом розстрілу і арешту, бачачи своїми очима жалюгідне життя українського народу і голодомор, і не маючи можливості і сил щось змінити, на знак протесту проти голодомору 1932-33 років та арешту свого приятеля Михайла Ялового, Хвильовий 13 травня 1933 року у Харкові покінчив життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом краху ідеології українського національного комунізму.
і кінцем українського національного відродження 1920-х і 30-х років. Твори та ім'я Хвильового залишились забороненими аж до останніх років існування тоталітарного комуністичного режиму в Україні. Микола Григорович Хвильовий. Український прозаїк, поет, публіцист. Розстріляне відродження. Ми пам'ятаємо.